Доброго всім вечора і багатого життя. У нас в Україні дуже багато юристів, економістів, фінансистів, істориків, політологів. Втім, людей робітничих професій дуже часто не вистачає. Причому ця нестача іноді досягає кризового рівня. Чому виникла така ситуація і як з нею можна боротися, як виправити цю ситуацію, ми будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. Це Любов Кравченко, начальник управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Любови, доброго вечора. Вітаю. Дивіться, ну класична така ситуація. Професійно-технічні училища, вони не користувалися якимось попитом, вони не були престижні, так би мовити. Вважалося, що туди йдуть або розпишаки, хулігани, або не дуже там розумні хлопці чи дівчата, навіть там російською мовою, там ПТУ, як прошу, помогіть тупому устроїться. Тобто вони не були... користувалися попитом. І чому виникала така ситуація і які ми маємо наслідки ось на тепер от через таке ставлення до професійно-технічної освіти? Ну, я не зможу прокоментувати і сказати, чому виникала така ситуація раніше, але хочу сказати, що ситуація змінюється. І на сьогодні лише людина, яка не стикалася і не знає, що таке професійна освіта і як вона здобувається, де потім працюють випускники професійних навчальних закладів, яку заробітну плату вони отримують, то лише така людина може сказати, що ця освіта є непрестижною, непопулярною і казати якісь неприємні речі стосовно таких навчальних закладів. На сьогодні вже ми можемо констатувати той факт, що як мінімум 3 роки поспіль професійна освіта набуває досить високого значення в державі. І це відчувається не лише, наприклад, на рівні навчального закладу чи на нашому регіональному рівні. Це дійсно відчувається на державному рівні, оскільки є дуже велика підтримка саме системи професійної, професійно-технічної освіти. І підтримка як фінансова, так управлінська, так і ресурсна для розвитку таких закладів. Тобто, ну ви кажете, що є попит на такі професії. Звичайно, вони є, і він дуже великий. Але, ну, якщо є попит, на що є попит, то є більше оплачуваним. Ось щодо фінансового ставлення до цих професій, отримають, яка середня зарплата, наприклад, потенційного хлопця або дівчини, яка закінчила професійно-технічну освіту, якщо є попит на ринку? Ну, дивіться, знову ж таки, сказати конкретно, що там у них середня заробітна плата 8 чи 10 тисяч гривень, це неможливо. Все залежить від рівня професії, яку здобуває учень, від рівня кваліфікації, який він здобуває. Тому що одна, ну, у нас взагалі ринок праці, якщо ми кажемо, наприклад, про нашу область, наша область є індустріальною. Тобто промислові, розвивається промисловість, розвивається поряд сільське господарство. Звичайно, найзатребованішими на ринку праці є технічні спеціальності. У нас є дуже велика популярність, дуже великою популярністю користуються і потрібні фахівці. Це токарі, зварювальники, машиністи крана, електрогазозварники, там водії важкої навантажувальної техніки, трактористи-машиністи. Тобто, і в залежності від того, в якій сфері здобуває освіту учень чи учениця і куди потім іде працювати, так і є заробітна плата. От я можу сказати, наприклад, що те, що я знаю, спілкуючись з роботодавцями, що, наприклад, учень, який закінчив навчання за професію токар або електрогазозварник, коли він іде працювати на завод, йому відразу пропонують від 10 до 12 тисяч гривень. Для того, щоб він закріпився, як молодий, у нього там іще є додаткові надбавки, як у молодого спеціаліста, для того, щоб він залишився, закріпився і працював у нас, а не їхав кудись там шукати кращої, можливо, долі. Тобто, наприклад, людина закінчує училище, там електрогазозварювальне, тобто електрична, газова зварювання, тобто, вміє там зварювати метал. І такий фахівець, якщо він, ну, дійсно там вмілий фахівець, він дійсно буде, на нього буде потреба в виробничих. Вона не те, що буде, вона вже є на сьогодні потреба наперед. Тобто на сьогодні ми маємо потребу вже на 2021 рік, ми маємо потребу на 2023 рік. Тому що на сьогодні ми, як департамент освіти, формуємо
регіональне замовлення для професійно-технічних навчальних закладів на підготовку кваліфікованих робітників. І це регіональне замовлення, воно формується за потребою роботодавців. Тобто роботодавці вже на сьогодні укладають договори з навчальними закладами про підготовку фахівців наперед. Тобто потреба є гостро зараз на випускників, але вони вже підприємства, великі промислові підприємства, вони вже планують свою потребу наперед на кілька років. Добре, це ви знаєте, ви працюєте у цій сфері облдержадміністрації. Це може знати там представники там професійно-технічної освіти, це може знати там підприємці. Але тим не менше, куди навчатися, ким стати, це вирішує там дитина у родині. Тобто там родина, там чоловік, жінка і там хлопець, хай у них є там електрогазозварювальник потенційний. І вони думають там. Там 9 клас закінчу, або навчатися далі, щоб потім там до національного університету там поступити, навчатися, або щось кудись там йти до ПТУ. Ну, скоріш за все, вони підуть до Дніпропетровського національного університету або для іншого вищу, тому що він більш престижний. Чому ви можете пояснити у декільких словах, чому варто іноді вибирати йти до професійно-технічного училище? Ну, дивіться, навіть не я можу пояснити, а на сьогодні ми як департамент разом з навчальними закладами і разом з роботодавцями проводимо широкий спектр профорієнтаційних заходів для того, щоб пояснити і учням, школярам, і їх батькам, і викладачам, які взагалі потрібні робітники і професії на ринку праці конкретно, наприклад, якщо ми працюємо в нашому регіоні, то ми пояснюємо, хто потрібен в нашому регіоні. Давайте ще трошки повернуся до системи освіти, яка зараз будується у нас, наприклад, в школі. Так, ми знаємо нову українську школу. І знаємо, що старша школа в цьому процесі має стати профільною школою. Тобто 10, 11, 12 клас – це мають бути або академічні ліцеї, академічна освіта, або професійні ліцеї і вже з напрямком професійної освіти. Академічні ліцеї – це… Наприклад, у Дніпрі є потенційні економічні. Це те, що має створюватись. І це перспектива на 2027 рік. Але зараз вже обговорюється питання, що це буде трошки пришвидшено і вже розглядається 2024 рік, але це поки обговорюється. Тобто це має бути профільна старша школа, яка буде орієнтована, куди дитина далі піде навчатися. Наприклад, там потенційно-медичний ліцей теперішній, він потенційно може стати академічним ліцеєм, наприклад, бо там юридичний ліцей там Дніпровський, він може там стати потенційно академічним ліцеєм, але може утворитися ліцей, який буде профільний технічного напрямку, там який буде конкретно готувати технології навчання там в напрямку електрогазозварювання, токарних робіт і так далі. І інший від напрямок – це академічний, і інший ви сказали… Професійний. Професійні – це… Професійного спрямування. Ну, тобто це буде профільна старша школа. Кого там будуть навчати? Це буде старша школа, це буде 10, 11, 12 клас, але з профілізацією на конкретний напрям своєї діяльності. Ну, наприклад, там. Ну, наприклад, це технічний напрям. Це те ж саме, там, мехатроніка, там, програмування і так далі. До цього ми ще там декілька років треба йти. На сьогодні, я зрозумію, так, що є на сьогодні? Значить, нам дуже приємно, що на сьогодні до цієї проблеми лицем повернулися роботодавці. Тому що, знаєте, якщо от ще там років 5 назад ми просто там звертались до роботодавців і казали, що давайте ви будете приходити на наші заходи, а давайте ми будемо якось спільно популяризувати робітничі професії, вони не дуже то й хотіли. А зараз так складається ситуація, що дійсно, ви абсолютно правильно сказали, що на ринку праці не вистачає кваліфікованих робітників, не вистачає працівників, які будуть йти працювати на заводи і фабрики, працювати саме в технічних напрямках. І тому роботодавці тепер самі приходять до нас і кажуть, а давайте спільно ми будемо проводити якісь заходи для того, щоб популяризувати ці професії. І ми спільно, департамент освіти, роботодавці і навчальні заклади, йдемо до школярів, йдемо до батьків і розказуємо їм через доступні засоби про те, що все-таки професійна освіта і професії, вони є популярними і вони є необхідними. Тобто, як це відбувається? Наприклад, у нас є щорічна виставка «Освіта, кар'єра, суспільство», на якій представляються навчальні заклади, вони показують те, кого вони можуть навчити, які професії вони дають. Поряд з навчальним закладом стоїть роботодавець і каже, мені на сьогодні потрібні такі-то, такі-то спеціалісти –
а для того, щоб я взяв на роботу таких-таких-таких спеціалістів, ви повинні піти в оцей конкретний навчальний заклад, отут навчитися, і ви прийдете до мене, я вас конкретно візьму на роботу, і у вас буде ось така заробітна плата, у вас буде ось такий соціальний пакет, у вас буде ось такий професійний розвиток. Крім цього, роботодавці вже там, звичайно, більшість із них працюють з профільними навчальними закладами. Тобто, якщо професійно-технічними, чи... професійно-технічними, звичайно. Тобто, якщо це, наприклад, гірничо-видобувна промисловість і працюють гірничо-видобувні підприємства, звичайно, вони працюють з професійно-технічними навчальними закладами, у яких готують професії гірничо-видобувного напряму. І там уже роботодавці і проводять конкурси фахової майстерності, і дають іменні стипендії, і підтримують навчальний заклад матеріально, встановлюючи обладнання. У нас проходить зараз у нас дуже широко проводиться дуальна освіта, дуальне навчання між навчальним закладом і безпосередньо підприємством. Тобто вони вже навчаються тому, що будуть робити на сьогодні у нас 23 навчальних заклади за 35 професіями проводять дуальну освіту, де діти навчаються теоретично в навчальному закладі, а всю практичну підготовку вони проходять безпосередньо на підприємстві, на тому обладнанні, яке працює на підприємстві. Ну, батьки, діти, вони поступово доходять думки, що якісний там сантехнік, який буде знати там мережу, який буде розбиратися, там зробити яку мережу, або якісний там газосварювальник потенційно отримує, більше буде звичайно користуватися попитом, йому будуть платити так гарні гроші, тому що ну вільні гроші є у там у СМД, у компаній, у там влади. От їх там та приклад. Ну я не знаю, як про вільні гроші, але роботодавці чітко озвучують той рівень заробітної плати, який буде отримувати випускник навчального закладу, який прийде до них працювати над за той чи іншою вільні професії. Гроші, наприклад, є там ОСББ, які хоче там замінити там мережу каналізації, поміняти труби. Вони мають вільні гроші і вони готові ці гроші заплатити. Але якісного спеціаліста, фахівця, який це зробить, або там групи, вони не дуже часто можуть знайти там через знайомих, як там за радянських часів іскали, хто це зробить. І вони готові платити гроші, а людей нема. Тобто гарантії нема. Я з вами не погоджуюсь, що вони не можуть знайти якісного спеціаліста, бо якісні спеціалісти у нас є. Те, що їх мало, ось це дійсно так. Але якісні фахівці у нас є, і наші професійні навчальні заклади де готують дуже висококваліфікованих спеціалістів, тому що, ну, чесно, це підтримується і роботодавцями, і державою. На сьогодні у нас є дуже гарні центри новітніх технологій за різними професіями, де проходять якісну підготовку учні, і, відповідно, вони ж виходять на ринок праці, і вони знають, як працювати з новітніми технологіями, як працювати з новітнім інструментом, як працювати з новітнім обладнанням. Тому якісні спеціалісти є, але, ну, на жаль, дійсно таки їх не вистачає. Важко знайти. Програма діяльності уряду прийнята, утверджена, і там є цілий пункт, присвячений професійно-технічній освіті. Угу. І одна з завдань, що там прописано десь 45, вони хочуть досягти, щоб 45% учнів України, угу, які закінчують школи, йшли навчатися до професійно-технічних закладів, отримали професійно-технічну освіту. Ганна Новосад, вона нещодавно була міністр освіти, вона, угу, нещодавно була в нашій області. Вона цієї теми торкалася з вами, з управлінням, з облдержадміністрацією. Дійсно, чи поставлені вам такі цілі, як ви їх будете досягати? Ну, звичайно, теми цієї торкалася, але цілі, ну, скажімо так, це ж не вимоги там безпосередньо там до департаменту чи до якоїсь структури. Це повністю дійсно велика програма національна, де повинні, ну, над якою повинні працювати абсолютно всі там структурні ланки, які задіяні в системі освіти. І в тому числі і батьки, і учні, і органи управління, і Міністерство освіти, і уряд. Що стосовно збільшення до 45%, це якраз для цього і робиться ось ця старша профільна школа. Тобто, коли буде дійсно більше профілізації навчання, і коли діти реально зможуть себе вже в школі попробувати там в якихось тих чи інших компетенціях там за різними професіями. Якщо брати ситуацію на сьогодні, то сьогодні, наприклад, серед випускників
років дев'ятих, в цілому, дев'ятих і одинадцятих класів, це десь лише от близько 23% випускників вступають до професійно-технічних навчальних закладів. Після дев'ятого чи після? Це в цілому, якщо брати. Якщо брати конкретно після 11 класу, от коли випускники можуть, мають право вибору або піти в університет, або піти в професійно-технічний навчальний заклад, то на сьогодні таких випускників от 26%. 26%, які йдуть в професійну освіту. Звичайно, ну, це невелика цифра, це реально мало, і ми це бачимо по потребам ринку праці. Тому, звичайно, от цю цифру і хочеться збільшувати. Для цього ми і робимо популяризацію робітничих професій. Проводяться дуже великі потужні заходи. Нещодавно, ви знаєте, був Технофест, на якому теж популяризувалася технічна освіта, на якому були представлені і професійно-технічні навчальні заклади. В рамках Технофесту було проведено два змагання. Одне змагання з мехатроніки, друге з управління на верстатах з частковим програмним забезпеченням. Зараз, уже 6-8 листопада, у нас буде наш регіональний відбір всеукраїнського конкурсу WorldSkills, який буде за 9 технічними компетенціями. Дві компетенції вже пройшли. Це кухарі і кондитери, а ще 9 технічних компетенцій будуть ось на наступному тижні. Тобто це досить престижний всеукраїнський конкурс, і де куди приходять діти. Там учасниками є учні професійно-технічних навчальних закладів, але на цей конкурс ми запрошуємо також і учнів шкіл, для того, щоб вони побачили, що це таке, що це престижно, що це популярно, щоб вони побачили, що там навіть працювати на заводі – це не те, що ти прийдеш і потім вийдеш весь там брудний, чорний якийсь, а що це дійсно якісне оснащення, що якщо це, наприклад, там навантажувач або розвантажувач важкої техніки, то ти працюєш в комфортних умовах, в досить зручних і особливо тобі немає чого боятися. Якщо ти підеш і отримаєш зазначену професію, то ти і в умовах комфортних будеш працювати, і заробітну плату достойно отримувати. Ну, дивіться, глядач вас послухав наш діалог, почув і вирішив поступити до професійно-технічного училища. Закінчив його, має добрі навички, має, вміє там працювати, але попрацював трошки на нашому заводі, але побачив, зрозумів, що якщо поїде до Польщі, до ЄС, там за аналогічну роботу він буде отримувати ще більшу заробітну плату. Ось робітники, а роботодавці, вони цю ситуацію розуміють, вони намагаються підвищувати заробітні плати, ну, не до рівня там європейського, хоча б, ну, щоб цю різницю зрівняти, щоб трошки підняти, щоб люди лишалися тут. Ну, ви знаєте, я просто не зовсім розумію, про які цифри йдеться, тому що я не знаю заробітні плати у Польщі, але просто колись у мене була розмова з одним випускником професійного навчального закладу, який будівельник. І він мені казав, що мені пропонували поїхати працювати в Польщу. Але коли я проаналізував, скільки коштів я отримаю там, і подивився, як я буду працювати тут, то це приблизно одна й та сама заробітна плата, але тут я вдома, і мене все влаштовує, і тому їхати до Польщі мені немає потреби. Тому, я не можу проаналізувати рівень заробітної плати за професіями в Польщі, щоб порівняти їх до наших. Але роботодавці, я можу констатувати лише одне, що от роботодавці, з якими ми працюємо, вони дуже зацікавлені у фахівцях, вони зацікавлені у випускниках професійно-технічних навчальних закладів. У них є вільні, і вони ще створюють додаткові робочі місця, і вони готові брати і готові вкладати в освіту і потім у працю таких робітників. Така ситуація. Хлопець, дівчина закінчили 11 класів, поступили до вищого навчального закладу, отримали вищу освіту, десь там працюють, там історичний факультет закінчили, там математику, якусь там фізику, але працюють десь там менеджером з продажем, там 6-7 тисяч отримує, там 8, можливо, десь в офісі працюють. І вони бачать, що більш там їх там однокласники, які пішли до професійно-технічного училища, вони працюють газосварником, сварювальником, сантехніками і отримують набагато більше грошей, там на декілька тисяч грошей отримують більше.
Як чи можна перевчитися вже там дорослій людині, яка має вищу? Звичайно. Як це проходить? Треба платити на процес? Розкажіть, людина там 25 років її вона навчилася. Якщо, вона хоче якщо людина вже має якусь освіту, і поряд з цією освітою, яку вона має, вона хоче ще здобути професійну освіту, звичайно, таке можливо. Тобто це відбувається в тих же самих рамках, в тих самих умовах у професійно-технічному навчальному закладі. Лише єдине, що за умовами навчання і за умовами вступу до навчальних закладів, звичайно, цю освіту людина може здобути лише на контрактній основі. Тому що у нас кожен рівень освіти, людина має право здобувати безкоштовно кожен рівень освіти, але якщо вона цей рівень здобуває по порядку. Тобто, наприклад, спочатку пройшов у професійно-технічну освіту, здобув рівень кваліфікованого робітника на безоплатній основі, потім поступає там в технікум або коледж, здобуває рівень молодшого спеціаліста, теж на безоплатній основі, потім поступає в університет, бакалавра, магістра і так далі. Тобто, якщо людина йде за цими сходинками, то кожен рівень вона має право здобувати безкоштовно. Але якщо людина вже має, наприклад, якийсь вищий рівень, там бакалавра чи магістра, і вона хоче здобути нижчий рівень, то, на жаль, за нашим законодавством вона може це зробити лише на контрактній основі. І також є іще обмеження за медичними показниками. Тому що, як ви сказали, то професійна освіта і робітничі професії – це коли людина робить своїми руками, вона працює з обладнанням, або це електричне обладнання, це якесь навантажувальне обладнання, це зварювальне обладнання. І, звичайно, тут мають бути медичні показники до навчання і, дуже важливо, до роботи за тою чи іншою професією. Тобто це дуже така серйозна умова. Якщо переходи там людина з вищої освіти на професію, скільки професійно-технічно, скільки вона має навчатися стільки років, скільки і інші там люди? Звичайно. Або, наприклад, там історія України, вона загальна там для всіх, ви там ставлять перезаліки. Ні, ну вони історія України ж вивчають люди, які вступають на базі 9 класів. А якщо людина вже має повну вищу освіту, вона вступає на основі цієї освіти, вже історію України вона не учить. Вона учить чисто професійну тобто, освіту. Чисто ще там прописано. Так, і от скільки триває програма навчання того чи іншого фахівця, там, наприклад, рік і 10 місяців, когось рік і 6 місяців, вона цю програму закінчує. Ну, наприклад, щоб прийшла людина там десь на наступного вересня, ну, з вересня, да, що так, як і... З вересня, звичайно. З вересня, там, у вересні 2020 року людина поступила на електрогазосварювальника, або там на слюсаря, або на токаря. Скільки вона років буде навчатися, місяців, щоб здобути освіту, диплом і йти працювати? Скільки часу треба працювати? Ну, до 2 років. До двох років, так. Яка ситуація з професійно-технічному училищем у Дніпрі? Вже з прикладними, які тут є ПТУ, куди можна поступити і де можна навчатися, наприклад, по Дніпру? Ну, на сьогодні у нас в місті Дніпрі працює 12 професійно-технічних навчальних закладів, які проводять підготовку за 34 різними професіями. Тобто професії абсолютно різні, починаючи від електромонтера, електрогазозварника, столяра будівельного і закінчуючи перукарем, квітникарем, адміністратором, касиром в банку. Ну, тобто будь-яка професія, яка є затребуваною на ринку праці, її можна здобути в професійно-технічних навчальних закладах міста Дніпра. Які умови вступу до... Там є ЗНО, треба здавати, не здавати? Ні, ЗНО здавати не потрібно. Вступ до професійно-технічних навчальних закладів здійснюється в окремих випадках за іспитами, в окремих випадках за співбесідою. Але, як я сказала, найголовніша вимога – це медичні показники. Ну, щоб була здорова людина, ну це ну, ж щоб не... вона могла навчатися, але не тільки навчатися, і потім працювати за обраною професією. Ось серед усіх професійно-технічних училищ, наприклад, Дніпра, яке, наприклад, найбільше таке користується попитом, наприклад, там ДНУ серед професійно-технічних училищ? Ну, стосовно, ну, сказати стосовно попиту, я можу назвати контингенти найбільші навчальні заклади з найбільшим контингентом. Наприклад, Вище професійне училище номер 17 на сьогодні має контингент 1012 осіб. Це на Мазепа, де воно знаходиться? Це на вулиці Шинній. Це в районі Богдана Хмельницького. Так, проспект Богдана Хмельницького. От, це досить потужний навчальний заклад. Є Дніпровський регіональний центр професійно-технічної освіти 617 осіб. Дніпровський центр професійно-технічної освіти 575 осіб. Дніпровське вище професійне училище будівництва 350 осіб. Ну, тобто, всі навчальні заклади міста Дніпра є досить потужними і кожен за своїми професіями є затребуваний на ринку праці.
По області щодо ПТУ, де є і також сильні професійно-технічні училища, які користуються попитом. Наприклад, там Кривий Ріг. Велике місто. Ви розумієте, що в залежності від території і від тих великих підприємств, які працюють на території, звичайно, відповідно до цього і працюють професійно-технічні навчальні заклади. Наприклад, в тому ж Кривому Розі найвищою популярністю, звичайно, користуються заклади напрямку металургії, машинобудування і гірничо-видобувної промисловості. Якщо це сільська територія, сільський район, де є земля і де працюють фермери, то, звичайно, там є училища сільськогосподарського профілю і ліцеї сільськогосподарського профілю. І там вони користуються популярністю. Сказати в цілому, що такі чи такі навчальні заклади неможливо. Це залежить від території, від того, які підприємства є на території, які підприємства є містоутворюючими, і відповідно до того, які фахівці потрібні на ринку праці, такі навчальні заклади і користуються популярністю. Тобто, наприклад, як там по Дніпру, там найбільш здібні поступають до Дніпропетровського національного університету, інші там до інших. Абсолютно такого, ні. Тут такого немає. Якщо вище професійне училище будівництва, воно спеціалізується на будівництві, то відповідно всі будівельні компанії йдуть за спеціалістами туди. І всі люди, які хочуть, і всі учні, які хочуть навчатися за будівельними спеціальностями, вони вступають туди. Якщо люди хочуть навчатися на токаря, слюсаря, електрогазозварника там, і так далі, вони йдуть вище професійне училище 17, тому що це їхній профіль, і вони працюють за цим профілем. Тобто тут такого немає, що цей популярніший, а цей не популярний. Ні. Тим не менше, на які є якісь професії, на які більше не черга, а попит? Тобто якась професія, яку більшість хоче стати, саме там слюсарем, саме там сантехніком, саме там газосварювальником. Хочуть стати, серед, чи яка є потреба? Серед абітурієнтів, так би мовити, конкурс, на яку професію найбільше? Ну, я можу сказати так, що, наприклад, серед абітурієнтів, от за кількістю поданих заяв, ми зробили таку вибірку, на перше місце виходить професія кухаря-кондитера. Тобто найбільше заяв було подано на кухаря-кондитера. Потім іде електрогазозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Потім іде електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Потім іде тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Тобто комбайн, водій комбайнів. Так, тобто потім іде там перукар, слюсар з ремонту колісних. Це за поданими заявами. Але ще ми робили такий аналіз за затребуваними на ринку праці професіями від роботи. Так от від роботодавців найбільш затребуваною професією є водій автотранспортних засобів. На другому місці тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва. На третьому місці продавець продовольчих товарів, потім іде слюсар-ремонтник, електрогазозварник і кухар аж на шостому місці. Тобто це серед роботодавців? Так, а серед дітей от популярність кухаря вийшла на перше місце. Можливо, вона дуже така популярна, по телебаченню, але тим не менше... Діти вступають, діти хочуть, діти йдуть туди. Ну, я буду сподіватися, що цієї критичної ситуації, там, піку кризи ми не досягнемо щодо робітничих професій. Ми будемо мати певний штат і певну кількість людей, які будуть виконувати робітничі завдання і отримувати головне достойну заробітну плату. Це буде престижно. Всі будуть там іти до юристів, там, економістів, а будуть ставати і ПТУ, це буде престижно. А престиж – це дорівнює рівню заробітної плати. Я сподіваюся, що ви всі задуми Кабінету міністрів реалізуєте і буде досягати того ті цілі, які поставили щодо професійно-технічної освіти. Вам велике спасибі. Дякую. Дякую. Сьогодні в гостях у нас була Любов Кравченко, начальник управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. На все добре, до побачення.